Число жертв внаслідок зіткнення туристичних суден в Будапешті зросло до 19. Рятувальники виявили тіла ще 4 південно-корейських туристів. Одне з них за 21 кілометр від місця трагедії. Досі зниклими безвісті вважають ще 8 туристів і одного члена екіпажу катера. Нині рятувальники готуються підняти на поверхню корпус затонулого судна. Жертв аварії, що сталася 30 травня, ідентифікуватимуть за ДНК та відбитками пальців. Відбитки пальців усіх громадян по досягненню 17-річного віку. Сканування відбитків мертвих тіл – досить нова технологія, однак дуже ефективна у таких випадках. Тож ми запросили сюди нашого спеціаліста.